Це виробництво з виготовлення палет із соломи. Щоправда, не в нашій області. Прибутки від такої справи очевидні, бо сировина дешева, вихід готової продукції достатньо великий. А коли говорити про економію природного газу чи дров, то тут цифри говорять самі за себе. Недарма в європейських країнах, де звикли віддавна заощаджувати імпортовані природні ресурси, використовують саме такий вид палива. Тож замовляють палети, в тому числі і в українських виробників. А от самі українські виробники зіткнулися з проблемою. Навіть у регіонах із розвиненим сільським господарством соломи не буває вдосталь. Адже виробничі лінії з виготовлення палет розраховані в основному на великі потужності. Тому почали міркувати про вирощення нової для нашої місцевості рослини – міскантусу. Це такий собі очерет, що, правда, вищий від нашого і з товстішими стеблами, який росте, як і звичайний очерет, не вимагаючи уваги господарів. Однак має корисні для людей властивості. При горінні 1 кілограм міскантусу виділяє 17 мегаджоулів тепла, що прирівнюється до набагато більшої кількості деревини й природного газу. Ця багаторічна трава достатньо виростає за 3 роки. Її взялися вирощувати на півночі нашої області в великій корпорації. Міскантус будемо продавати всім, хто в цьому зацікавлений. Є вже зараз договори, які заключають наші. Хто ще хоче, будь ласка, заключайте. І відповідно для себе самих, тому що у нас вже наші сушки будуть вже під нього переобладнані. Ви будете виготовляти палети? На будущее, так, планують. Справа наче перспективна та на часі, проте життєвий досвід підказує українцям ставитися обережно до всього нового. Бо чи не заполонить рослина території нашої області, витісняючи ареал іншої флори? І чи не перетвориться наш край на зарості цього очерету, як сталося із завезеним в Україну борщівником? Тож тут потрібна обачність господарів та думка науковців. А поки що всі економічні показники лише на користь вирощування та використання міскантусу.